Надвірнянська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву профкому ПАД «Нафтохімік Прикарпаття» 18 квітня мала честь приймати чемпіонат області по дзюдо за участю спортсменів до 16 років. Це дуже красиве дійство, яке розпочинається парадом команд, державним гімном і підняттям прапора української держави. Цю почесну місію довірили чемпіонці світу по дзюдо і самбо Алі Бегебі. Юних дзюдоїстів тепло привітав головний суддя змагань, майстер спорту України Андрій Микитин. Ці змагання є відбірковими до чемпіонату України до 16 років, які проходитимуть в Черкасах на початку травня. Ми оприділяємо кращих спортсменів, хто достойний, хто може захистити честь нашої області. Продивляємось, кому ще. Це так, якби головна репетиція перед цими змаганнями. Що нам ще потрібно буде доопрацювати перед чемпіонатом України. Ці змагання покажуть, в кого які недоліки, кому над чим ще потрібно, над яким прийомом допрацювати. Як завжди, чемпіонат області по дзюдо здивував масовістю його учасників. Команди приїхали, команда Калужського району, Рожнятів, Тисмениця, Івано-Франківськ, дві команди, Коломия, Косів. Практично всі райони відгукнулися на цей чемпіонат області, бо, як я вже сказав, він є вирішальним, так якби головною репетицією перед чемпіонатом України. І тренери, і юні спортсмени, і судді не приховують свого щирого бажання приїхати на змагання саме у Надвірну, адже саме тут можна отримати досвід спорту високих досягнень. Надвірна виставила свою команду, в команді 10 хлопчиків, 10 дівчаток, і ми завжди підтримуємо, надіємося і підказуємо їм, щоб вони виступили якнайкраще. Вихованці з Дюшор профкому ПАД «Нафтохімік Прикарпаття» порадували вболівальників своєю боротьбою та здобули наступні нагороди. Високі нагороди отримали Алла Бегеба, Балацько Марія, Степанкова Наталя, Бариляк Людмила, Іванюк Богданна, Паневник Соломія, Іваночко Марія, Лис Надія, Кірпешук Богданна. Серед юнаків у різних вагових категоріях переможцями стали Яремчук Юрій, Лайщук Андрій, Сіщук Василь, Зубко Назар, Пилип'юк Ростислав, Кіпашук Ігор, Максимко Василь, Григораш Руслан. Переможці даних змагань будуть представляти нашу область на чемпіонаті України, який відбудеться 10-12 травня 2015 року в місті Черкаси.